Зараз ми знаходимося в саду засаженим сортом флоріна. В основному тут є декілька сортів, але більшість це сорт флоріна. Як бачимо, сад завершується цвітіння. Сьогодні 31 травня 2016 року. Як видно, вже яблучка появляються. Ще деякі от бутони цвітуть, деякі бутони тільки розкриваються. Ну, це особливість флоріни, так як вона дуже продовжений термін цвіте, розтягнутий, так скажемо. Дерево доволі сильно росле, має де на кінцях приростах доволі гарну закладку. Ось, видно. Саду близько 5 років. От ось яке дерево. За 5 років вже виросло. І доволі гарно заклало в цьому році. В минулому році урожай був незначний. Доволі погано цвело. Вірніше, цвело непогано, але тільки погода була несприятлива. І урожай заклався доволі мало,